От галочка, так, це означає, що телеграм-канал верифікований, тобто офіційне джерело. Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Миколаївській області Максим Гусар показує, як пересвідчитися у тому, що ви зайшли на справжній, а не підроблений шахраями телеграм-канал. Під час повномасштабної війни, каже поліцейський, найбільш поширеним видом кіберзлочинності стало онлайн-шахрайство, тому що з'явилися нові можливості для заволодіння грошима громадян. Виплати ВПО, виплати міжнародних організацій, там ООН, Червоний Хрест і тому подібне. Оренда неіснуючого житла, коли люди вимушено пересувалися від лінії фронту, там більш безпечніші наші регіони, шахраї так само цим скористовувалися. Сюди ж можна віднести перевезення. Тобто, наприклад, були випадки по шахрайствам, коли шахраї казали, наче вони мають там якісь домовленості з агресором, і вони мають можливість з окупованої частини вивозити людей. Також, говорить поліцейський, в умовах війни, коли багато людей втратили постійну роботу, одним зі способів шахрайства стало фейкове працевлаштування. Коли, наприклад, пропонують купити товар для начебто подальшого вигідного перепродажу, або обіцяють захмарну зарплатню, але після того, як зробити перший внесок. Також це донати на ЗСУ. Такий крайній кейс, який можна навести в приклад, це коли підробили відомий наш миколаївський телеграм-канал. Людина просто змінила реквізити і отримувала на свою банківську картку таким чином донати від людей. Шахраї в першу чергу намагаються зацікавити потенційну жертву, людину, яка шукає роботу, товар тощо. Обов'язково ставлять вимогу прийняти рішення якомога швидше, щоб не було часу подумати, порадитися, говорить психологиня Тетяна Іванова. Друге, на що зазвичай орієнтуються шахраї, це довіра. Тобто можуть використовувати в рекламах обличчя якихось відомих людей, чи зламувати сторінки ваших знайомих і, відповідно, звідти розсилати якийсь спам. Тетяна Іванова розповідає, що у своїй практиці зустрічалася з людиною, яка була двічі ошукана шахраями. Також каже, проблема у тому, що постраждалі не завжди хочуть звертатися до правоохоронців. Механізми дії шахраїв достатньо примітивні, а чим примітивніше, це, знаєте, як таку велику річ легше заховати десь на виду. І, відповідно, так само діє за цим принципом і тут. І чим примітивніші ці схеми, тим людям потім стає якось соромно зізнаватися в такому, їм якось важко сказати, що з ними таке відбулося, відповідно, ця інформація не шириться далі, і правоохоронні органи не мають можливості убезпечити інших людей від таких ситуацій. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.